Вітаю, понеділок, новий тиждень, нові події, нові враження. Що цікавого приготували для вас митці, дізнаєтесь вже за мить. Адже в ефірі «Арт-Афіша» – інформаційно-культурний блог про цікаві події, які варто відвідати. У студії Любов Ступчук і ми починаємо. Сьогодні відбудеться концерт Кейко Мацої. Дмитро Шуров завітає до Львова. Один в каної понесе львів'ян на своїх мелодійних хвилях. Найяскравіша зірка інструментальної музики Кейко Мацої створює унікальні шедеври, які відомі та популярні у всьому світі. Тепер же настав час насолодитись ними і у Львові. Це буде заспокійлива гармонія ритмів інструментальної музики, а також експресивний творчий порив у поєднанні з найпотужнішою енергетикою виконавиці. У програму війдуть не тільки найсвіжіші треки, а й улюблені хіти, які не втрачають своєї актуальності. Концерт відбудеться уже сьогодні в театрі імені Марії Заньковецької. Початок 19:00. Алесандро Сафіна – ім'я, яке говорить саме за себе. Співак подарував світу приголомшливі дуети з Сарою Брайтман, Елтоном Джоном, Хосе Кареросом та багатьма іншими. Оксамитовий тембр Алесандро сьогодні подарує фантастичний вечір. Концерт відбудеться у Львівській опері, початок 19:00. Щира любов до простого народу – те, чого так не вистачає чиновникам. Однак у Львівській опері такого сповна. Адже сьогодні до вашої уваги Наталка Полтавка – опера «Лисенка» з одноіменною п'єсою Івана Котляревського. Про оптимізм та реалістичне відображення сільського життя у школі чули, мабуть, усі. Та не кожен чув цей твір у музичній інтерпретації. Дійство відбудеться цієї середи, початок 18:00. Хештег «Світла рвань» тур. У Львові відбудеться концерт Дмитра Шурова та гурту «Піанобой». У програмі нові пісні, нові музиканти, жодних меж і кордонів. Шуров ставить перед своїм колективом все більш витончені завдання. Кожен з них грає на кількох інструментах і співає, а тепер вони всі ще й танцюють. Концертні шоу «Піанобой» зачіпають особливою атмосферою не тільки завдяки тонкому композиторському таланту і вмінню кожен раз дивувати публіку чимось новим, але й завдяки унікальним масовим флешмобам, які влаштовує «Піано Фемелі». Концерт відбудеться вже цієї п'ятниці у нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Початок 19:00. Майже через 6 років американський рок-гурт «Пот» повертається з новим шоу до України. 16 березня музиканти влаштують розрив у львівському клубі «Fest Republic». Шанувальники гурту матимуть унікальну можливість одним із перших почути нові пісні і, звичайно ж, знані хіти. Початок концерту у «Fest Republic» 19:00. Ігор Грушин у Львові презентуватиме власну неокласику. Це акустичне полотно віртуоз проживає з кожною нотою витонченим смаком, легкістю та щирістю. Попри свою насиченість, неокласика Грушина, звичайно, легка для сприйняття. Отримати порцію мистецької насолоди маєте нагоду 10 квітня у Львівській філармонії. Початок 19:00. Один в каної понесе львів'ян на мелодійних хвилях інді-року в океан чистої музики та всеохоплюючої любові. Сила у простоті – такий мінімалістичний девіз, втілений у всьому, що стосується цієї трійки. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що кругу чого чердеш, він мій вічний, дуже не знає. Один в каної дарує те, чого так бракує нинішньому світу – справжність, щирість і відвертість, душевне тепло і глибинне розуміння всього, що відбувається навколо. Проникнутися щирістю маєте нагоду 15 квітня в театрі імені Марії Заньковецької. Початок 19:30. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті pravdatut.lviv.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!